Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаємо шановних телеглядачів телеканалу «Суспільне Миколаїв», вітаємо шановних радіослухачів Українського радіо «Миколаїв». Транслюємо цю програму у прямому ефірі сьогодні, 10 вересня, на студійному годиннику, 12 година 15 хвилин. Тема програми «Виборчий процес 2020 року». На початку виборчого процесу в Миколаївській області кампанія інтенсивна, але не масштабна. Про це 8 вересня 2020 року під час брифінгу розповів координатор спостереження громадянської мережі «Опора» Дмитро Баштовий. Він зазначив, із точки зору територіальних активностей, найбільш активна кампанія відбувається у великих громадах. Це Первомайськ, Вознесенськ, Миколаїв. Менше у Баштанці, Снігурівці. Якщо взяти інші громади, особливо ті, які не політизовані, там кампанія в публічній площині була відсутня, зазначив Дмитро Баштовий. Про це повідомили на сайті «Суспільне Миколаїв» 8 вересня. У цій програмі, шановні друзі, з гостями нашої студії, ми докладніше поговоримо про особливості цьогорічної виборчої кампанії. Сьогодні до студії завітали політологиня Віра Ярошенко. Вітаю, Віра Миколаївна. Та експерт із питань виборів Михайло Антоненко. Вітаю, пане Михайло. Вітаюся. Пане Михайле, скажіть, будь ласка, де громадяни можуть дізнатися інформацію про особливості організації та проведення місцевих виборів, що відбудуться 25 жовтня? На жаль, місцевого ресурсу, який би освітлював виборчі перегони в місті або в області, в цілому немає. На жаль, немає такого ресурсу. Тому тим, хто буде цікавитись виборчими перегонами, треба шукати інформацію по різних новостних сайтах для того, щоб її самому аналізувати і самому робити якісь висновки. А щодо особливості кампанії, то треба цю інформацію шукати, на жаль, також тільки на національних ресурсах і громадських організацій, які професійно спостерігають за виборами. Це Комітет виборців України або мережа «Опора», рух «Чесно», ну і кілька таких національних рухів, які спостерігають і дають аналіз саме, як будуть відбуватися вибори, без прив'язки до кандидатів або партій. Чому від того, чи дотримуються місцеві ЗМІ професійних журналістських стандартів, чи збалансовано представлено всіх учасників виборчого процесу, можуть залежати результати виборів? По-перше, джерело інформації, воно визначає надалі, ну, уже вибір того виборця, який піде на вибори і визначить свого представника, який має потім його інтереси відстоювати на державному, на місцевому рівні. І тому це понадважливо. Ну, перше, я скажу, що в інформаційну епоху, в яку ми живемо, то взагалі інформація виходить просто на пріоритетне місце. І дуже важливо, викладаючи курс мас-медіа і політика, ми з того робимо акценти на те, що понад багато сьогодні є джерел. Але як людині розібратися з тим? І є доступно вже комунікація, тобто у телефонах люди можуть знайти і розрізняти. Якщо раніше це було друковані газети, люди або телеканали такі відомі, то це обмежувалося саме цим вибором. На сьогодні це вже змінилося, і тому для нас дуже важливо і роль, і дотримання тих стандартів, які мають бути у світі, ну, вони визнані, неупереджені. То ми знаємо, що є чудовий європейський досвід, і проєкт Ради Європи про підтримку стандартів журналістів має бути, ну, для нас зірцем, і тому ми орієнтуємося на те, і я як фахівець визнаю, що саме дійсно ці джерела, які дотримуються стандартів журналістської етики, донесення неупередженої інформації, ну і тут особливо у нас регіональні, тому що це місцеві вибори, та особливість. І ми маємо приглядатися, хто ж і як тут має висвітлити правдиву інформацію, де ж то правда, як люди шукають. Тому я могла би сказати, знаєте, оскільки тут частину ще я і відповідальна, тому що у регіональних мережах або ж представництвах мас-медіа здебільшого працюють мої випускники-студенти. І тому, звичайно, тут я десь вже буду, ну, скажімо так, відповідальна за те, що ця інформація має бути, я слідкую за тим, вона має бути правдивою. І тому з-поміж тих джерел –
тих, скажімо, саме видань, які є, ну, якими я приглядаюся, бо збираю звідусіль інформацію, потім аналізую і роблю якісь уже такі посередні висновки. Тобто те, що ми знаємо, це «Преступності.нет». От дуже шанований там пан Анатолій Чубаченко, який мій студентом був, да? Це «Ніквісті», це «Новості Н», це «Інша ТВ», «Свідок Інфо», «Мой город», «Блінком», «Рідний причал» і «Ніквісті». Ізвестія. Тобто, фактично, це ці видання, яким можна довіряти, скажімо так. Ну, взагалі-то нікому не можна довіряти. Я студентам кажу, ви нікому не довіряєте, навіть мені. Все перевіряєте. Піддавайте сумніву і маєте свої мізки. Але це саме той стандарт, який за проєктом Ради Європи, підтримуючись, орієнтується на те, що все-таки правда, вона найвигідніша і вона, ну, найвиграшна. Тому я так раджу орієнтуватися саме на ці регіональні мас-медіа. Тобто ви назвали ті онлайн-видання, які, на вашу думку, є найпопулярнішими у Миколаєві. Щодо того, якщо публікують результати соціологічних досліджень у підтримку кандидатів, в тому числі у цих місцевих виданнях, мають бути якісь стандарти? Так, безумовно. Для досліджень також існують стандарти. Все це вже відпрацьовано в світі, в Європі. І видання, так як більшість людей отримують інформацію про ці дослідження саме через мас-медіа, тому підхід і відповідальність цих журналістів, котрі публікують інформацію про дослідження, має бути дуже висока. Вони мають перевіряти джерела цих досліджень, тобто розуміти, що ця організація, яка проводила, має дійсно фах і має авторитет, і їх дослідження, ну, не потребують перевірки, це перше. По-друге, має бути інформація про методологію дослідження, і вона має публікуватися. Скажу ще, відповідно до Виборчого кодексу, а зараз вже виборча кампанія почалась 5 вересня, то є окремі, з'явилися, такого не було раніше, зараз з'явилися окремі вимоги до публікації інформації про дослідження, що стосується виборів. І вони окремо є стаття в Виборчому кодексі, яка регулює цю інформацію. І журналістам треба її знати і виконувати, щоб дотримуватися цих стандартів. Які соціологічні дослідження щодо підтримки кандидатів є у Миколаєві? Ну, на жаль, публічних досліджень ви зараз не знайдете. Досліджень проводиться дуже багато. Ну, кожна партія, яка претендує на якісь перемоги, і кожен кандидат, який претендує на високу посаду, перш за все мерів, проводять власні дослідження, замовляють їх у авторитетних і не дуже організаціях, але всі ці дослідження не публічні. Публічних досліджень щодо рейтингів зараз немає. Останнє публічне дослідження, яке було в місті опубліковано, це ще був травень місяць, і дані були за березень-квітень. Тобто не можна, ніяк не можна. Всі ці дослідження, які зараз є, вони закриті, і інформація, на жаль, до виборців не поступає. Можна сказати, що тенденція збереглась дослідженням травневого, але відсотки називати неможливо. Так, тенденція є, можна, в принципі, про це казати. Розкажіть, якими є ті результати, які вам відомі, можливо, результати закритих досліджень? Це ті дослідження, які, я чи правильно розумію, які проводять представники партій? Так, але не публікують. Але чи відомо вам про результати цих досліджень? Про кілька відомо. Дивіться, щоб не називати саме рейтинги, скажу послідовність, в якій партії зараз вистраюються. Перша йде «Слуга народу». І їх рейтинг був дуже високий, він кожного місяця знижується, дуже повільно знижується, але в нього тенденція до зниження. І при всьому цьому найбільшу кількість мандатів отримує саме ця партія «Слуга народу». Наступна йде партія «Опозиційна платформа за життя». В них навпаки рейтинг збільшується поступово, також не дуже різко, але збільшується. І це буде друга партія по кількістю мандатів, які отримують. І третя партія – це «Європейська солідарність». Це партія, яка
достатньо стабільно в нашому регіоні має рейтинг. Він може коливатися, але приблизно однаковий. Це третє місце, стабільно третє місце показує партія «Європейська солідарність». Інші партії із нових, із старих «Наш край» намагається і дуже близький до подолання виборчого бар'єру. Пропозиція з нових намагається, якби, і є в них шанси подолати бар'єр. Є партія «Шарія», яка на півдні має високу підтримку, і в Миколаєві, саме в Миколаєві, можливо, також підійде до виборчого бар'єру. «Батьківщина», яка має історію свою виборів місцевих, і також дуже близька до подолання виборчого бар'єру. Але ті партії всі ще борються між собою. Три партії гарантовано заходять в усі рівні рад, ну, з різним, безумовно, кількістю мандатів. Щодо виборів міського голови, в чому особливості Єврмиколаївного цьогорічного виборчого процесу? І де люди можуть дізнатися інформацію про основних кандидатів? От пан Михайло зазначив, що ресурсу такого немає, але, можливо, ви би могли підказати достовірні джерела, де можна прочитати людям? Звичайно, питання дуже важливе, тому що людям хочеться розібратися. Є такі якісь свої симпатії, але люди прислухаються. І тому дуже важливо показники. Дякую, пане Михайло, що ви їх так оголосили, але без вказівки цифр. Бо я хочу попередньо сказати, що результати досліджень, вони теж є елементом виборчої інженерії, так, скажімо так, вибудовування. Бо психіка – це важлива така сфера, в якій дійсно виробляються свої там симпатії, антипатії, і почувши те, що от підтримку більше має та чи інша сила, людина собі так собі продумує, що, ну, напевне, і я підтримую, бо вже на, якщо я не погоджуюся, то що з того буде, а моя там сила, вона не пройде. Тому вона має елементи маніпулятивного. Тому це пояснюється, чому не можна оголошувати, не потрібно, бо це є певний такий тиск, і, ну, скажімо, орієнтація або схильність людині отримати, ну, скажімо, де більшість, туди ми і будемо прихилятися. Тому про дослідження, рейтинги, це треба дуже буде обережно. І найкраще на це не послуговуватися. Якщо людина розуміє, що в неї прихильність, підтримка ідеологічно саме ту силу, яка відповідає, увага, дуже важливо, ми забуваємо, що має бути орієнтир – це інтереси. Інтереси, хто от із кандидатів у мери буде зараз проголошувати на такі ключові позиції, які зачіпають усіх. Ну, от там дороги, комуналка, да, платежі, тобто оці місцеві регіональні проблеми для людей важливі. Звичайно, якщо вони будуть звучати в програмах, звичайно, якщо ці люди є фахівцями і люди будуть їм довіряти, то вони, можливо, і не будуть підтримувати саме від кого, яка сила підтримує якого кандидата. Тут, знаєте, зіткаються два рейтинги, рейтинги вже обраних президентів, бо ми називали «Сила народу», тобто «Зеленський президент», він якби персоналізується ці інтереси, зацікавленість і схильність підтримати. Оскільки підтримали президента, то його сила, ну, напевне, хоча ми знаємо, що довго партійна система на сьогодні, скажімо, така не створена. Це правда. Тобто вона є такою ситуативною, і це і погано, і добре. Тепер солідарність теж ми говорили, тому що є багато прихильників попереднього президента, і тому вони от просто асоціюються з цими іменами персонально. На жаль, ще поки сама по собі програма або ж діяльність команди не вийшла на перший орієнтир для вибору. І тому це є особливістю. Якщо ми не будемо називати ці прізвища, які на сьогодні вже відомі, а сьогодні виборча кампанія якраз визначає їх, то, наприклад, солідарність ще поки є заявлені окремо персональні кандидати, але ще партія не визначилася, ми не можемо достеменно назвати там ці прізвища. Якщо вже є названі офіційно висунуті там прізвища, то ми їх знаємо, їх багато, там Чайка Сінкевич, Круглов з'явився, да, от Гранатуров. І коли переглядаємо ми ті ролики або ту
ну, знаєте, технологію, ну, я вибачаюсь, у багатьох мене викликає просто посмішку, настільки вони або застарілі, або невдалі. Я не знаю, хто працює в цих командах, на жаль, але це просто, от, Юрій Ісаєвич, я давно знаю, але його ролик дуже розчарував мене особисто. Ну, от, наприклад, так, не знаю, чому, хоча він начебто досвідчений політик. Тобто, я можу сказати, що ті технології, до яких ми звикли, вони на сьогодні не працюють. І тому треба враховувати саме ті проблеми і інтереси, які торкаються конкретно людей, а не підігрувати їм. Розумієте, що от ми знаємо, вони професіонали. Та вони професіонали в своїй справі на той час. На цей час це може бути зовсім з точністю до навпаки. Тому, шановні, у визначенні дуже важливо не тільки прізвище, а ще розрізняти здатність, здібність і в нових умовах, а ще, як я кажу, карантин, і згадувати те, що ще яка особливість важлива, да? Що на цих виборах має бути збалансована кількість представників різної статі. Увага, не обов'язково, там більшості жінок, але ми звикли, що це саме чоловіча, якби за стереотипами, площина політика розподіляє і владарює, то тепер у цьому законодавчому є такий прорив. Прорив або шанс того, щоб жіноцтво було залучено, збалансовано до 40% має бути у списках жіноцтва. І це ті люди, які через бюлетень, де буде персональні позначки, є такий шанс обрати дійсно професійних представниць жіночої статі, з тим, щоб ми збалансували і більшість надалі, бо логічно, було проваджено соціальних програм. Те, що буде вигідно, слово вигідно, як для жіноцтва, так і для чоловіцтва. Тобто презентація інтересів має бути ключовим орієнтиром вибору. Я тому бажаю і закликаю виборців на це орієнтуватися. Пане Михайло, чи були в основних кандидатів від партій заяви, у яких би звучали, наприклад, наративи кремлівської пропаганди, антизахідна риторика, або ж маніпуляції щодо євроінтеграції, чи неправдива інформація? Ні, поки що в Миколаєві такого помічено не було. Не було ще поки закликів, не від жодного із кандидатів. Кілька кандидатів з'явилися в останній час, тільки от зараз в вересні, до того ніяк себе не проявляли, або казали, що вони ще думають. Но навіть зараз ті, хто хочуть стати офіційними кандидатами, бо розуміємо, як вже колега сказала, кандидатів поки що немає офіційно, вони з'являться лише з 15 вересня по 23-24 вересня вони будуть з'являтися. Но ті люди, які претендують стати кандидатами офіційними, поки що таких заяв не робили. Ну, публічно про таке невідомо. Віра Миколаївна, чи можете ви погодитися з тезою? Так? Я про таке поки не чула, хоча намагаюся відслідковувати, це дуже важливо, так. Тому що для національної свідомості це для нас визначення дуже важливе, тому що ми вже, знаєте, поплатилися трішки тим невизначеністю, і сьогодні це має бути важливим. Тому поки не чула, дякую. І на початку програми я зазначила, що за словами Дмитра Баштового, координатора спостереження громадянської мережі «Опора», найбільш інтенсивною кампанія є також у місті Первомайськ. І зараз ми можемо послухати коментар громадської діячки, журналістки, яка є авторкою матеріалів про виборчий процес, пані Наталії Клименко із Первомайська. Первомайськ, як і вся Україна, готується до місцевих виборів, а наше місто в цьому році йде на голосування новою територіальною громадою. Вона включає в себе жителів Грушівки, Вербової Балки, Кінець-Полю, Підгородної, Кам'яної Балки і Чаусова-2. Безумовно, для нашої громади це нова система, і для більшості первомайців цей процес незрозумілий. І коли ми провели опитування серед населення, то мешканці Первомайська кажуть про те, що да, всі очікують важких виборів, і тому що система сама дуже незрозуміла, особливо для людей похилого віку. Люди кажуть, що вже бачили зразки виборчого бюлетня і не впевнені, що вони зможуть зорієнтуватися відразу і переконані в тому, що буде величезна плутанина. Щодо того, що Первомайськ поділили у нас на 5 округів, і у нас тепер 42 дільниці і 3 спеціальні. До нової ОТГ у нас в Первомайську обиратимуть 38 депутатів. Я сьогодні не готова сказати, скільки конкретно буде із Первомайська, ну, може оберуть всіх 38 із Первомайська.
ми не знаємо, як це може бути. Виборець, як і скрізь, отримає 4 бюлетні для обрання міського голови, місцевих депутатів, районних і обласних рад. Ну і в кожному бюлетні буде 2 позначки за партію і за депутата від партії. Наші первомайські експерти говорять про те, що в даній виборчій системі передбачена система квотування, ну, власне, те, що передбачено виборчим законом. Тобто для того, щоб депутат став на окрузі і був визначений як обраний, потрібно, щоб партія набрала квоту і, безумовно, щоб набрав, пройшов 25-відсотковий бар'єр депутат. Щодо виборів міського голови, ви теж знаєте, що це набагато простіше, скажімо так, тому що якщо ти набрав більшу кількість голосів, то ти і переможцем. А ось з депутатами буде непросто. Наш експерт з виборів Олександр Фомінцев, який, до речі, багато років поспіль пропрацював у виконавчому комітеті, він теж прогнозує, що складно буде людям орієнтуватися в бюлетнях, бо спочатку визначається партія, а потім поруч з партією треба порядковий номер кандидата вказати. Словом, для людей це буде дуже-дуже проблематично. Для електорату є певні послаблення, як ви знаєте, згідно виборчого законодавства. Відтепер виборчу адресу можна буде змінити на постійній основі, подавши відповідну заяву у відділ ведення реєстру виборців. Настрої людей 50-50, хтось збирається на вибори, хтось ні. Традиційно у нас на вибори підуть наші партійні організації, ті, до яких ви, ну, звикли всі, поки що визначаються із депутатами, визначаються із людьми. В первомайській громаді дуже багато людей, скажімо, які готові на рішучі зміни і які хотять бачити своє місто і квітучим, і з гарною інфраструктурою, бо, власне, Первомайськ заслуговує на краще життя, скажімо так. Одна із громадських організацій в нашому місті, вона провела соціологічне опитування, але воно було без прізвищ, воно було таким, питання ставилося, якого ви хочете бачити. Намалюйте словом образ міського голови, намалюйте образ депутата. То, безумовно, всі сказали, що хотять, щоб був чесним, без корупційних якихось діянь, енергійна. Людина має бути віком від 35 десь до 50 років, тобто молода людина, амбітна, із поглядами та тверезами на життя. Це такий якийсь збірний образ, скажімо, міського голови. Да, до речі, перевагу взяла жінка. Щодо депутатів, громадяни наші дуже хочуть бачити оновлений склад депутатського корпусу. Там на найперший мінус це не було злагодженості та не було єдності в депутатському корпусі. Стосовно кандидатів, які вже на сьогоднішній день заявили про своє балотування, балотується діючий міський голова Людмила Григорівна Дромашко, депутат міської ради Вовк Володимир Вікторович. Знаю, що буде йти громадський діяч Абубакіров Денис, начебто претендує теж депутат міської ради Глушко Тимур Вікторович. Здається мені, що Головчанський, що має бути від ОПЖЗ, Андрій Всеволодович. Різні розмови ходять стосовно того, що, можливо, хтось із варягів до нас зайде. Від партії Зеленського, здається, нині діючий голова Первомайської адміністрації Сергій Саковський. Словом, поки що такого офіційного старту не було. Це поки що є те, що спостерігає Первомай, це те, що я особисто спостерігаю. Ті борди, які з'явилися сьогодні в Первомайську, вони є свідченням того, що вже, власне, місцеві перегони почалися. А за кого будуть віддавати первомайці голоси, це, безумовно, вже визначить сам день виборів. Або, як знаєте, у нас жартують, ніч виборів вирішує все. Дуже сподіваємося, що все у нас пройде чесно і справедливо. Дякуємо, пані Наталі. Ви слухали коментар журналістки, громадської діячки з Первомайська, пані Наталії Клименко. Пані Наталія розповіла про те, яким є початок виборчої кампанії у Первомайську. А гості нашої студії – політологиня Віра Ярошенко та експерти з питань виборів Михайло Антоненко у цій програмі розповідали про те, якими є особливості виборчого процесу у Миколаєві і в Миколаївській області. І в тому числі акцентували увагу на тому, що в зв'язку з тим, що є чимало нововведень, інформаційну кампанію потрібно продовжувати. Так, треба, бо нововведення суттєві і виборцям буде важко. Вони про це не думають зараз, а будуть обурюватись під час виборів, що їх не попередили.
Я би хотіла запросити, можливо, знайдуться такі патріотично налаштовані спонсори, які би могли неупереджено, скажімо, допомогти в виготовленні тих бюлетень, ну, якби проєкт такий, як він має виглядати, показати схематично і навчити, знаєте, і якісь там канали. Ми звертаємося до декого, ми політологи винайшли, є у нас такий проєкт «Школа демократичних лідерів» з психологами, з педагогами, ми виробляємо це. Але якщо б була фінансова підтримка, то ми могли б це реалізувати і, звичайно, дуже достеменно розповісти, як це має бути. Бо з досвіду я пам'ятаю, якщо колись за мене голосував мій виборець, довго він думав, визначався, вийшов з дільниці і мені повідомив, я, каже, проголосував за вас, всіх викреслив, вас залишив. Тобто, здавалось би, дрібниця. Тому я би хотіла попросити, можливо, знайдуться хтось із спонсорів, то ми би могли взяти на себе таку відповідальність, я думаю, пан Михайло був би в нашій команді, щоб ми допомогли сприянні тому просвітництво виборців. Як саме технічно це зробити? Так, пані Віро, тобто ви згадали про той період, коли ви були депутаткою Миколаївської міської ради. Ще наприкінці програми, пане Михайло, скажіть, будь ласка, ще про вплив соціальних медіа. Яким може бути цей вплив на результати голосування? І, зокрема, найбільше, які соціальні мережі впливають, на вашу думку? Так, соціальний вплив соціальних медіа дуже високий. Це показують вибори останніх років, не тільки в Україні, і за кордоном. Скандали всі, що виникають саме через вплив соціальних медіа. І ми в Миколаєві також це спостерігаємо. Фейсбук – це вже стало постійним джерелом інформації для багатьох. Вони навіть читають інформацію, шукають її там, а не на сайтах новосних, це по-перше. По-друге, дуже великий вплив став в телеграм-каналі, дуже великий вплив. Їх з'явилася велика кількість, і це є джерелом недостовірної інформації, але ця інформація є в переміжку з достовірною, і тому здається достовірною, або може натякати на те, що може бути достовірною потім. І підписчики телеграм-каналів, аудиторія зростає дуже скоро, і вплив телеграм-каналів анонімних буде дуже значний, це точно. Дякую, пане Михайло. Шановні друзі, гостями студії сьогодні були експерт з питань виборів Михайло Антоненко та політологиня Віра Ярошенко. Розповідали в цій програмі про особливості цьогорічного виборчого процесу. Час програми добіг кінця. Дякуємо за увагу. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».